Безкоштовна стоматологія, скажете, міф? От ні, у столиці відкрили два нових пункти з надання безоплатної стоматологічної допомоги. Вони будуть працювати цілодобово. Яку ж саме допомогу можна тут отримати, знають мої колеги. Несподівано відчула гострий зубний біль, розповідає школярка Ірина. Довелося терміново звернутися до стоматолога. Про невідкладну безкоштовну допомогу для дітей дізналася з інтернету. Ну, мені відкрили як зуб і видалили гній, тому що він накопичився. Вночі він давав про себе знати, болів. Ось, і, можна сказати, я затягнула цей процес, і тому я прийшла сюди. У дитячій клінічній лікарні номер 7 повноцінно запрацював окремий кабінет невідкладної стоматологічної допомоги для дітей. Сюди щоденно звертається близько 20 пацієнтів. Якщо раніше комунальні заклади не надавали стоматологічну допомогу в нічний час, тепер звернутися до фахівця можна цілодобово. Діти приходять з гострим зубним болем, це гострі пульпіти, періодонтити, травматичні пульпіти. Ми допомагаємо, у нас є для цього все необхідне. Майже кожну ніч або це пізній вечір є пацієнт у нас, а може бути і декілька пацієнтів. Цей стоматологічний кабінет відкрили ще в жовтні минулого року. Упродовж цього часу за терміновою допомогою звернулися понад 1200 дітей. Серед них у нічний час близько 300. Також у кабінет придбали нове обладнання на суму 4 мільйони гривень. Крім того, у лікарні працює єдине в місті дитяче відділення щелепно-лицевої хірургії. Якщо в питання стоїть видалення зуба, наш пункт невідкладної стоматологічної допомоги співпрацює з пунктом челюстно-лицевої хірургії і надається допомога дитині, не виходячи з дитячої клінічної лікарні. Раніше у Києві працював лише один пункт невідкладної стоматологічної допомоги. Наразі їх є вже два. Сюди можуть звертатися дорослі та окремий третій, який обслуговує винятково малечу. Адреси безкоштовних стоматологічних кабінетів можна знайти на сайті Київської міської адміністрації. Ірина Ніколенко, Михайло Дзірба. Новини «Правда тут».